За попередніми даними, 53-річний хмельничанин, керуючи автомобілем ВАЗ-2106, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з автомобілем МАН. В результаті ДТП водій та його 11-річний син, який сидів на передньому сидінні поруч, загинули на місці події. Ще один 9-річний син водія, який знаходився позаду, отримав чисельні травми і у важкому стані був доправлений до реанімаційного відділення Ярмолинецької центральної районної лікарні. У хлопчика діагностували перелом основи черепа, черепно-мозкову травму, політравми, мозкову кому, перелом стегна та перелом плеча.